Кладите ее в тачку. Угу. Так. И вот туда вот сейчас. Я тут три игрушки. Окей. Вау, що це? Папочка! Ой, я і тобі дуже. Покажи. Дивися другу далі.
вкусно. Як вона буде? Покажи мені її. Мам, як робити, як ця машина? Я хочу зробити сухокар. А як ти зробити кар? Розумію, зробити кар. Ти знаєш. Так, колоси, стоп. Колоси. Supercharged and ready to roar. Roar. Bye.